Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше вподобає, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютуба. Ну і зараз з нами на зв'язку політолог Ігор Рейтерович. Пане Ігорю, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава, доброго ранку. Дуже багато матеріалів у західній пресі зараз виходить з пропозиціями чи з різними ініціативами про те, що війну треба заморожувати на нинішніх позиціях і от в обмін на контроль Росії над окупованими територіями отримати якісь сильні гарантії безпеки, наприклад, членство в НАТО. Наводять приклад навіть Німеччини, яка була розділеною понад 40 років, да? І, відповідно, що значить Західна Німеччина, Федеративна Республіка була в НАТО, а потім після падіння Берлінського муру, значить, воз'єдналася Німеччина, і вся вона тепер входить до НАТО. Але зразу ж почалися, ну, з українського боку лунають контраргументи, тому що, шановні, російська окупаційна адміністрація не намагалася перетворити східних німців на росіян. Вони залишалися німцями. Та й зараз уже через 30 з гаком років після падіння Берлінського муру ситуація в Східній Німеччині і в Західній Німеччині – це різні ситуації і по голосуваннях, і по рівню життя, та й взагалі жодна, здається, з крупних німецьких корпорацій, попри різні податкові навіть системи, тому що західні землі платять податки, наприклад, на східні землі досі. Так от, жодна корпорація не переїхала у Східну Німеччину з тих пір за ці 30 років. Ну і от зараз погоджуватися чи приставати на такий варіант, що ви думаєте про перспективу цього можливого там зупинення бойових дій в обмін на якісь сильні гарантії безпеки? Ну, по-перше, треба відзначити, що ця розмова, ці розмови виникли не тиждень і не два тому. Насправді, подібні сценарії в тому чи іншому форматі розглядаються як мінімум з кінця 22-го року. Зараз ми просто маємо ситуацію, коли ці розмови у вигляді от подібних статей вийшли в публічну площину. Раніше вони більше стосувалися такого експертного, наукового часткового співтовариства, аналітичного співтовариства, публікувалися в спеціалізованих журналах, але точно було предметом обговорення і тим предметом, який постійно перебував в фокусі уваги західних урядів, які підтримують, власне, Україну. Зараз просто ця історія, вона виходить, ну, на широкий загал, і тут є, ну, певна зрозуміла мета, яка пов'язана з тим, що, ну, треба подивитися на реакцію, треба подивитися, як на це будуть реагувати і громадяни як західних країн, так і, власне, Україна. По-друге, дійсно, тут є проблема доцільності або доречності взагалі порівняння з тією ситуацією, яка складалася, наприклад, в Німеччині. Або, як казав нещодавно, буквально на днях Столтенберг, він наводив приклад ще Японії з Курилами, да, що от Японія має там певні гарантії безпеки від Сполучених Штатів, але вони не розповсюджуються на територію окупованих Росією там Курильських островів, Сахаліну і так далі. Тобто в цьому контексті нам паралелі такі історичні будуть ще часто наводити, і ми повинні бути до цього готові. Реагувати нам на все це треба з аргументами. Ну, я не можу сказати спокійно, тому що це достатньо складно робити, враховуючи, що мова йде ж про Україну, про наші території, про наших людей, які залишилися, на жаль, в силу різних причин на тимчасово окупованих територіях. Але наша реакція на це, ну, мені здається, повинна трошки відрізнятися від тієї реакції, яку ми от на днях побачили чи почули від того ж Офісу Президента. Можна, звичайно, називати маячнею будь-які плани і сценарії, які з'являються в західних медіа, але це трошки дивно виглядає на фоні того, що наш власний план до сих пір не опублікований. Президент сказав, що 12 жовтня це відбудеться, нарешті, і на щастя, да? Це правильна позиція, і це треба було ще раніше робити.
робити. Але якщо ми збираємося дискутувати з приводу подібних планів, то ми повинні мати набір аргументів, чому це неможливо, або як це власне бачить Україна, і що саме Україна може отримати, ну, за умови визнання там частини території тимчасово окупованими, що мається на увазі під політико-дипломатичними заходами, що дійсно робити з тією політикою відверто окупаційною, імперською, геноцидною, в залежності від того, чим вони власне там займаються, да, що яку проводять росіяни на цих тимчасово окупованих територіях. Тобто тут величезна є кількість питань, які, звичайно, в цих статтях не піднімаються, але їх тоді повинна в даному випадку піднімати Україна для того, щоб, ну, наприклад, відкинути можливі ці сценарії і показати, що треба обирати зовсім інші підходи, які власне пропонує Україна. Ну так, от я навіть зараз процитую військового глядача Тома Купера з Австрії. Він що висловився от буквально напередодні про мирний план Володимира Зеленського. Я цитую: «Я б справді від щирості серця хотів дізнатися деталі плану, який передбачає припинення цієї війни, і війни, у якої є лише одна сторона, лише одна і більше ніхто, хто може покласти їй край. І це не Україна, і точно не Захід. Це Путін, тому що він вклав, як пише Купер, всі свої яйця в кошик винищення України, збройні сили, економіка, майбутнє всієї Росії і своє власне майбутнє. Нічого для нього не має значення». Ну от навіть така теза, і я думаю, що такі тези теж треба озвучувати. Ну, от ми на такі тези якраз і повинні робити деякою мірою ставку, да, тому що вони адекватні, і тут дійсно називається ключова причина. Ключова причина навіть не в тому, чи погодиться Україна на такі умови, чи як ми ці умови узгодимо, наприклад, там західними країнами в контексті там подальшої нашої інтеграції в НАТО, а чи прийме навіть таку позицію, яку дехто на Заході називає компромісною, чи прийме навіть таку компромісну позицію той же Путін, чи достатньо йому буде, ну, цього, тому що він, наприклад, постійно там волає про те, що, ну, і через своїх, скажімо, там клевретів, і власне сам волає, що саме не вступ України до НАТО це ключова мета так званої СВО. А тут же ж виходить, що згідно цього плана він змушений буде задовольнитися лише на певний період часу якоюсь там частиною території, але Україна стане членом НАТО. І, власне, п'ята стаття буде розповсюджуватися в тому числі на ті території, які підконтрольні офіційному Києву. І от, знаєте, там фрази, які в цих статтях з'являються, що Україна не буде там розміщувати іноземні, я так розумію, війська, ядерну зброю на своїй території, ну, нам за великим рахунком це і не буде потрібно, оскільки в нас буде своя там потужна армія, ми будемо далі розвивати і ракетні, і інші, скажімо, там програми, оскільки ми вже знаємо, чого вартує Росія. Так що тут дійсно все зводиться ще до особистісного фактору, і взагалі того факту, чи Росія і Путін вони приймуть подібний такий сценарій. Так що от наш план в цьому плані, він, так би мовити, да, він, ну, починає грати іншими фарбами, тому що, ну, коли він там буде оприлюднений, там, я так розумію, все ж таки буде присутній пункт про те, що Росію треба примусити, власне, до перемовин, зробити це з позиції сили. А це потребує, ну, багатьох речей, які ми до сьогоднішнього дня від Заходу поки що не отримали. Тобто в цьому плані представники Офісу Президента, коли про це говорять, вони мають рацію, що, ну, цей план виглядає, от ці плани, точніше, в ЗМІ, виглядають навіть дещо радикально на фоні тих дій, які вони, країни, які нас підтримують, роблять, власне, зараз. Але, ну, ситуація, насправді, може дійсно помінятися, якщо ми наведемо всі необхідні аргументи і будемо розуміти, що ці аргументи будуть мати певну підтримку. Тепер до ситуації на Близькому Сході. Завтра буде якраз річниця терористичної величезної акції «Хамас проти Ізраїлю». Зараз, в новинах чули про те, що в Ізраїлі відбувалися навіть певні мітинги. Чекаємо, да, ми стежимо за тим, що там відбувається, але ситуація на Близькому Сході, виявляється, якимось чином відбивається на виборчій кампанії у Сполучених Штатах Америки. Члени Демократичної партії підозрюють, пише видання The Hill, що Беньямін Нетаньяху, прем'єр-міністр Ізраїлю, втручається в американську політику, тому що загострення конфлікту з Хезболою
Росією та Іраном, зводить на нівець дипломатичні зусилля Байдена, ну і послаблює демократів. Мені здається, що тут уже на цій стадії виборчої кампанії обидва штаби намагаються шукати якісь взагалі там конспірологічні теорії. Що ви про це думаєте? Воно дійсно трохи притягнуто за вуха, саме в контексті втручання в виборчу кампанію. Тут же ж питання в тому, з якою метою, наприклад, Нетаньяху поводить себе так, як він поводить. Я думаю, що він якраз про вибори в Сполучених Штатах і про дипломатичні зусилля демократів Байдена і так далі найменше думає. В нього на меті зовсім інші, скажімо там, пріоритети, і він їх намагається реалізовувати так, як він це, власне, розуміє. Проблема в тому, що це не співпадає з баченнями демократів. Це факт. Тобто демократи виступають з більш такою миротворчою риторикою, що давайте вже якось там завершуйте і підписуйте якісь там документи і припиняйте, значить, війну. Власне, Нетаньяху цього робити не хоче. І він отримує опосередковано в цьому підтримку фактично Трампа, та, який прямо каже, що я підтримую ідею розбомбити ядерні об'єкти Ірану. Або там ще щось зробити. При цьому Трамп каже, якби я був президентом, то ніякої би війни не було, це зрозуміло. Але вже якщо війна іде, то він зараз робить заяви, які повністю протилежні тим заявам, які, власне, роблять демократи, і на які прямо чи опосередковано змушена реагувати і Камала Гарріс, власне, тому що вона представляє цю демократичну партію. Так що ця заява, вона насправді не дивна, вона очікувана, хоча формулювання, дійсно, тут залишає дуже багато питань. За такою логікою, будь-яку іншу країну можна звинуватити в втручанні вибори в Сполучені Штати, якщо ця країна буде проводити політику, яка буде дещо відрізнятися від тих поглядів, які є у кандидатів на посаду президента або, наприклад, там у діючої адміністрації. Але тут момент тільки в тому, що дійсно і війна російсько-українська і війна на Близькому Сході, вони, звичайно, вплив на кампанію справляють. І більшою мірою цим намагаються користуватися саме республіканці. Чому? Тому що вони в вигідніші трошки позиції. Вони можуть просто критикувати. Вони, не при владі. І вони можуть критикувати, посередковано наносячи таким чином удари по Гарріс. Що вони, в принципі, і роблять. Тому демократи тут хочуть перехопити інформаційний порядок денний. І, власне, звинуватити когось, що не тільки республіканці можуть звинувачувати когось у втручанні у вибори. Власне, це можуть і зробити демократи. Наскільки це допоможе під час самої кампанії, питання насправді відкрите. Я думаю, що це великого якогось впливу не буде мати, але Нетаньяху черговий сигнал передали. Я, до речі, не виключаю, що це якраз частина плану такого дипломатичного, його не примушення, а підштовхування, власне, до завершення активних бойових дій, до якогось дипломатичного вирішення тієї ситуації, яка склалася на Близькому Сході. Добре, ще про республіканців. До Трампа ми ще повернемося. Він справді закликав Беньяміна Нетаньяху розбомбити іранські ядерні об'єкти, але серед республіканців є конгресменка, яку звати Марджорі Тейлор Грін. Вона така активно антиукраїнська, і відповідно, що вона написала пару днів тому. Вона наклала мапи урагану, який зараз бушує, значить, в Сполучених Штатах. Він називається Гелен. І карту голосувань, карту вподобань виборців штатів, які уражені, власне, цим ураганом. А потім ще й дописала, що вони можуть керувати погодою. Безглуздо для будь-кого брехати і казати, що це неможливо. І далі уже все. Причому те, що їй зразу накидали коментарів, що шановна, що це за таке, їй абсолютно фіолетово. Вона може звинувачувати умовних їх, причому не сказано, хто це. Я щиро сподіваюся, що це не українці хоча б в даному випадку. Можуть керувати погодою і насувати ураган саме туди, де, значить, більш республіканських чи більше демократичних виборців. Я бачу, що вся виборча кампанія, вона зараз сходить на отакі речі.
Ну, вона трошки абсурдною стає, але, ну, дивіться, насправді це очікувано. Тому що згідно статистики, згідно даних, які роками, десятиліттями збиралися, Сполучені Штати Америки займають впевнене друге місце серед всіх країн світу за кількістю людей, які вірять в різноманітні теорії змови. В Сполучених Штатах до 40% населення вірить в різного роду теорії. У когось вони такі, знаєте, цивілізовані теорії змови, а у певної частини вони абсолютно, скажімо, там безглузді. І от пані Грін, вона якраз представниця тих, хто вірить в абсолютно якісь безглузді теорії, але достатньо активно їх використовує. Чому? Тому що, ну, вона просто знає, що є, і тут, я думаю, є і певний розрахунок дуже цинічний. Вона знає, що якісь частині населення це заходить. І вона десь свідомо, підсвідомо обирає такий, ну, от тип поведінки, який дуже провокативний, який привертає увагу, але ну, він дає свій результат у вигляді в тому числі того факту, що вона є парламентарем. Тобто за неї проголосували люди. І, мабуть, її риторика явно якимось групам дуже непогано зайшла. Ну і, в принципі, на фоні всього іншого абсурду, який відбувається там під час цієї кампанії, вона така дуже специфічна, брудна деякою там мірою. Подібні карти і подібні заяви, вони не повинні дивувати. Ну, якщо раніше частина республіканців шукали якісь змови, розказували, що всі демократи педофіли, що закінчилося потім відомою стріляниною в піцерії, да, і втручанням там поліції, бо накручені люди там почали шукати якісь там таємні схованки, де тримають дітей і так далі, то ураган це на цьому фоні і можливість керувати погодою виглядає ще, знаєте, так достатньо нейтрально і достатньо толерантно порівняно з іншими теоріями, які могли би там, власне, розганятися. Але це частина виборців республіканців. І от на них от таким чином роблять ставку. От простий факт. Так, цей простий факт, як і вигаданий факт про те, що біженці чи там мігранти з Гаїті викрадають домашніх тварин, котиків і собачок у американських громадян і поїдають їх. Це теж, ну, я впевнений, комусь може заходити. Ну і власне, оця до Трампа, якщо повернутися, його пряма мова про те, що хіба це не те, по чому ви повинні бити. Я маю на увазі, що це найбільший ризик, які у нас є, ядерна зброя. Коли Байдену ставили це питання, відповідь мала бути такою. Спочатку вдаримо по ядерній зброї, а про решту потребуємось пізніше. Це сказав Дональд Трамп. Заклики до ескалації це Дональд Трамп вирішив ще дотиснути оцю історію, що нібито Нетаньягу втручається в американські вибори на боці Трампа. Ну, він як дотиснути? Він просто використовує цю ситуацію. Тобто він знає, що він же розганяє ці лякалки там про можливу ядерну війну, про можливу третю світову війну. І тому от удар, наприклад, по іранським ядерним об'єктам, він якраз лягає в логіку його заяв, що ми таким чином упередимо цю війну. І Ізраїль, і це навіть зроблять не Сполучені Штати, це зробить Ізраїль. Тому що проблема Ірана, це ж проблема не тільки для Ізраїля, вона для нього ключова. Це екзистенційна загроза, так би мовити. Але це проблема і для Сполучених Штатів. Я нагадаю, що Трамп і Байден, вони по-різному ставилися до так званої ядерної угоди з Іраном. Вони приймали різні, скажімо, рішення, відміняли, значить, Трамп там відмовлявся її там продовжувати, реалізовувати і так далі. Тому зараз він знаходиться, ну, ледь не в безпрограшній позиції. Ця заява для нього з практичної точки зору нічого не вартує. Ну, тобто він не несе відповідальності за ці удари, і він не буде приймати рішення, поки, ну, як мінімум там пару місяців, це за випадку, що навіть він не переможе, з боку Сполучених Штатів, як на це реагувати і що робити. Але така ескалація на Близькому Сході, такі дії Ізраїля можуть піти, як він вважає, йому на користь в плані кампанії. От дивіться, Нетаньяху зробив так, як я б зробив я, ядерної війни не буде, тому що вони там знищили вже навіть саму можливість створення цієї ядерної зброї. При цьому я переконаний, він навіть не думає на секунду про той простий факт, що навіть об'єкти
ядерні, на яких не виготовляється ядерна зброя, але там, де є якісь реактори і так далі, а в Ірані це є, ну, вони потенційно становлять загрозу, да, у випадку, скажімо, там, вибуху, і ця загроза, вона може стосуватися не тільки Ірану, а в тому числі багатьох навколишніх країн. Але він мислить, ну, ситуативно, от зараз йому вигідно говорити цю тезу, йому вигідно підживлювати, скажімо так, свої опасіння, якісь так звані, про Третю світову, і він вважає, що такі дії, якби, підуть йому на користь. Тому він тему по максимуму розганяє. Якщо прийде завтра якась інша інформація, що ці удари там неможливі з точки зору, ну, щоб це локально зробити, він дуже швидко цю позицію може поміняти і скаже, що він завжди був саме на цій позиції, не на якійсь іншій. Ну, врешті-решт, під час цієї кампанії він робить це регулярно і буде робити ще за той місяць, що залишився до голосування. Добре, ну і на фінал у нас менше хвилини лишається. Уже там букмекери ставлять, що Володимир Зеленський потенційно може отримати Нобелівську премію миру за 24-й рік, але загалом там аж 286 кандидатів, серед них Папа Римський Франциск і, відповідно, навіть Антоніо Гутереш, вже персона нон-грата у Ізраїлі. Що ви думаєте про оці гадання? Ну, букмекери завжди люблять це робити, і, власне, я думаю, там ще ставки будуть ці змінюватися, хоча в мене, чесно кажучи, при всій повазі є певні сумніви в тому, що може виграти наш президент. Чому? Тому що, ну, тут треба якраз, ну, можливо, якщо буде презентований мирний план, він почне якось реалізовуватися, можливо. В усьому іншому, з великою ймовірністю, це, скоріш за все, буде якась людина, про яку ми, може, сильно і не знаємо, але от на її користь це рішення буде прийнято. Просто занадто публічність і от зосереджені, скажімо, на російсько-українській війні, тут якраз це більше фактор мінусу, чим якогось плюсу. Ніж плюсу. Добре, дякую вам дуже. Політолог Ігор Рейтерович був з нами на зв'язку. Шановні, пауза, новини і продовжимо. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.